Всім доброго дня. Добрий день. Я всіх вітаю. Зараз наші спеціалісти, затримка вийшла з-за того, що наші спеціалісти завершили підготовку проєктів. Завершили підготовку проєктів рішення, вони зараз під'їхали і присядуть в секретаріаті, щоб підготовити початок сесії. Депутати в встановленому порядку зареєструються для того, щоб розпочати і проведення позачергової сесії. Ось Аня зараз підходить, будь ласка, за декілька хвилин, 5-10 ми розпочнемо роботу нашої позачергової сесії.